Сенаті на Полтавщині зараз ми зробили вже 29 331 щеплення, значить, відповідно, показник вакцинації 152 на 10 000 населення. Це один із лідируючих показників в країні, за що я дуже вдячний нашим фахівцям. Середній в Україні це 117 на 10 000 населення. Це говорить так само про гарну і відповідно комунікаційну кампанію, про роз'яснення, про те, що вакцинація важлива, ну і, звичайно, про свідомість наших громадян. Ну і крім того, про виконання належним чином своїх обов'язків медичних працівників, за що я ще раз хочу відповідно подякувати.